дня. Бути у курсі головних подій, що відбуваються у Миколаєві та області, допоможуть телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Тетяна Філіпова. До вашої уваги – денний випуск програми. Під музику військового оркестру із благословенням священників та з найкращими побажаннями у Миколаєві 80 призовників строкової служби відправили до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Сюжет Олександра Гордієнка. Урочистості відбулись біля пам'ятника героям-альшанцям. Це вже третя відправка строковиків цьогорічного весняного призову. Під нього підпадають парубки від 20 до 27 років. Але в строю є й ті, кому ще немає призовного віку. Серед них миколаївець Олександр Ткаченко. Хлопцю 18, та це не завадило йому долучитися до лав ЗСУ на добровольній основі, тобто за контрактом. Я хочу стати мужчиною. Я хочу стати чоловіком, служити в армії та навчитися чомусь, щоб стати чоловіком. Я потрапив до президентського полку у Києві, документи там узгодили і все. Весняний призов стартував 2 квітня. Загалом за цей період військові комісаріати Миколаївщини мають забезпечити до лав ЗСУ 700 призовників. Ці громадяни, які йдуть на строкову військову службу, згідно рішення Міністерства оборони, президента України, вони не будуть відправлятися в зону бойових дій на території Донецької та Луганської областей. Термін строкової служби наразі становить рік для призовників, які мають вищу освіту, та півтора для тих, хто не має. Тепер молодиків розподілять по місцях подальшої дислокації. Військові частини забезпечення, а також будуть відправлятися до Національної гвардії України по забезпеченню громадського порядку і для охорони державного кордону, а саме в Державну прикордонну службу. Триватиме весняний призов до 31 травня. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді розпочався судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо одесита Сергія Долженкова, відомого під прізвиськом Капіна Какао. На першому засіданні йому оголосили обвинувальний акт. Чоловіка звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Подробиці знає Олена Міщенко. Ще на підготовчому засіданні суддя Сергій Чернієнко висловив бажання розглядати справу по суті щоденно. Потрібно дослідити письмові та відеодокази, допитати 49 свідків. Серед численних статей Кримінального кодексу підозрюваному інкримінують повалення конституційного ладу та підготовку масових заворушень. В місті Одесі, Одеській області сформувався суспільний рух осіб, які не приймали чинного той час державну владу в Україні. Здобутки Революції Гідності там проводила цілеспрямовану діяльність, направлену на пропагандування серед населення ідеї захоплення влади в Одеській області та інших південно-східних областях, відсторонення від виконання повноважень органів державної влади місцевого самоврядування. Нагадаємо, 28 березня 2014 року Сергій Долженков побував в Миколаєві з автопробігом одеської дружини з полученням Одеса-Миколаїв, що був присвячений 70-річчю визволення міста від нацистських загарбників. Учасники цього автопробігу та власне обвинувачений були одягнені у військову камуфльовану форму, маски-балаклави, мали при собі щити з написами «Слава Беркуту» та «ВВ», демонстрували прапори Російської Федерації. Після оголошення обвинувального акту Сергій Долженков заявив клопотання про оголошення перерви, яке суд задовольнив. Та від 13 квітня суд розпочав розгляд доказів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 12 квітня, сплив термін запобіжного заходу для голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, підозрюваного у отриманні хабара. Протягом 2 місяців він перебував під нічним домашнім арештом. Напередодні Первомайський міськрайонний суд розглянув клопотання прокуратури щодо подовження цього запобіжного заходу ще на місяць. Представник прокуратури наполягав на необхідності збереження діючого запобіжного заходу. Відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, на сьогоднішній день існує ризик, що підозрюваний Мірошниченко, перебуваючи на волі, може переховуватись від органів досудового розслідування. Обставиною, що підтверджує ризики, названо той факт, що йдеться про підозру у скоєнні тяжкого злочину, за який передбачено відповідне покарання, а також є небезпека впливу підозрюваного на свідків та потерпілого. Водночас необхідний час для завершення слідчих дій. У свою чергу, Олексій Мірошниченко та його адвокат звернулись до суду з проханням взяти до уваги законослухняність підозрюваного та змінити запобіжний захід на менш суворий – особисте зобов'язання. Я найбільш зацікавлений особою в тому, що проведено було слідство у цій справі, оскільки я її вважаю провокацією відносно мене. Ніяких доказів цієї придуманої вини немає.
До речі, коли в лютому визначався запобіжний захід для Олексія Мірошниченка, слідчі просили відправити його до СІЗО. Суд призначив нічний домашній арешт. І за 2 місяці відносно підозрюваного не було здійснено жодних слідчих дій. Олексій Мірошниченко, як голова Кривоозерської райдержадміністрації, мусить виконувати свої службові обов'язки. При цьому з 22 години до 5.30 наступного дня повинен перебувати за адресою постійного проживання в Миколаєві. Відстань між населеними пунктами – понад 200 кілометрів. Адвокат акцентував увагу на безпідставності подовження існуючого запобіжного заходу та проводив паралелі з подіями, які передували арешту. Де докази, я пробачаюсь. Докази обґрунтованості підозри. У підозрюваного нічого не вилучалось, ні крісло, ні гроші, нічого. Є тільки показання свідка. Я хотів би зазначити, що даний запобіжний захід для домашнього арешту, він дисциплінує підозрюваного. А обґрунтованість підозри перевірялась при вирішенні питання, при розгляді клопотань, попереднього питання. Як додаткове свідчення позитивної репутації підозрюваного продемонстрували книжки заслуженого економіста України, кандидата економічних наук Олексія Мірошниченка. Але на рішення судді, наведені захистом факти і докази, не вплинули. Вважаю, що застосування до підозрюваного запобіжного заходу у разі домашнього арешту є цілком доцільним, а тому клопотання слідчого слід задовольнити та продовжити строк дії запобіжного заходу у разі домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, тобто до 6.05.2018 року. Що ж до пом'якшення запобіжного заходу, про що просили захист і підозрюваний, це, зазначив суддя, можливо лише в разі їх окремого клопотання з даного приводу. Подібне рішення в ході розгляду клопотання слідчих прокуратури він прийняти не може. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. У Миколаєві на період поминальних днів змінені схеми руху пасажирських автобусів. Такої згоди дійшли представники міськради та перевізників. За новим розкладом громадський транспорт курсуватиме з 13 по 17 квітня. Змін зазнали транспортні гілки майже всіх районів міста. Деякі перевізники збільшили кількість автобусів, частина маршрутів продовжена до кладовищ. Рух адаптований спеціально до поминальних днів. Буде здійснюватись у вище зазначений період з 6 ранку до 18 години ввечері. Тариф залишається без змін. Детально ознайомитися із тимчасовими нововведеннями в маршрутах автобусів миколаївці можуть на сайті міськради. На кінцеве чергування буде розподілено. Керівники та я також будемо стежити з 13 по 17. 15 всі залучаються, так би мовити. І хто на стажуванні, і хто в управлінні працює. Є наказ, біля кладовища будемо організовувати. Будемо організовувати і в телефонному режимі. Будемо знати, якщо десь є якісь проблеми, нехай люди звертаються. Будуть і диспетчери, буде усе взято під контроль. Все буде виконано. До Всесвітнього дня космонавтики в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна презентувало тематичну виставку «Підкорюючи Всесвіт». Більша частина експозиції – колекція значків, яку подарував установі заслужений працівник культури України Віталій Лоскутніков. Раритети бачила Наталя Забазнова. Віталій Лоскутніков – відомий миколаївський колекціонер. Чоловік збирав значки ще зі студентських років. У 2017 році Віталій передав свою колекцію, а це понад 4 тисячі екземплярів, музею імені Верещагіна. Стільки років їх збирати, а потім віддавати. Шкоди такої, якої жовтої, нема. Абсолютно. Просто душевна шкода. Ну а куди воно? Навіщо? Нікому не залишити? А музею це цікаво. До Дня космонавтики працівники музею відібрали тематичні значки з колекції, яку подарував Віталій Лоскутніков. Є дивовижні речі такі. Ну, вони трохи наївні, але й час був інший. І ось наївні значки з фотопортретами перших космонавтів. Того ж Гагарина, Титова. Ось вони сьогодні здаються раритетними молодому поколінню. Але вони повинні знати, як це було і як це робилось. Наталя Нагорняк, 68 років. Жінка добре пам'ятає, як 12 квітня по радіо оголосили, що у космос полетіла перша людина на Землі. Каже, дуже тоді зраділа. Був такий яскравий сонячний день, я зараз можу закрити очі і я бачу себе. І я почула, що оголосили таким голосом, що запустили першу людину у космос, Юрія Гагаріна. Я пам'ятаю, у мене така радість була, ніби мене це стосувалось. І ось на все життя це в мене залишилось. Також виставку на космічну тематику, тільки більш масштабно, працівники музею планують організувати у вересні. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив денний випуск новин. Наступна добірка інформації очікує на вас о 17-й годині. Бажаю вам вдалого закінчення робочого тижня. На все добре.